Ну чё? Хорошо пошла. Пора бабло косить. Сенокос наступив. Учись, поки я живий. Таланти проб'єш, рекс, фекс, бакс. Ну, зараз я. Нічого в тебе не вийде, сум даю. О. Стоять! Пардон, месье. Прощаем, гражданин? Пардон, месье. Шо? Аппарат не врет. 2.50 и 20 сверху. Выйти с транспорту. Тихо. Пардон, месье. Тест алкоголь постребали. Так. До носа одну ручку, другу. Програв, сынок. Це ж церковна миша. Пахне конфіксацією. Хабарів не беремо. Ну що, танцелював? Суп! Беру! Ти дурний, це ж як образно! Наш клієнт! Пардон, місьє! Бінго! Вперед! Сокольники, вінгат рветься! Спокойно, спокойно, от нас не уйдет! Переходи на четвертую! Стоять! Де бабки? Де кар'єра? Що я Галі скажу? Полно!